Україна віддана своїм зобов'язанням щодо цілей сталого розвитку. Для їх досягнення створено національні стратегії стратегічні рамки, функціонує механізм впровадження цілей та моніторингу цього процесу. Почну з позитивних моментів: зростає інноваційність української економіки та покращуються умови нашого бізнес-клімату. Є виразна тенденція до зменшення материнської смертності та смертності дітей віком до 5 років. Прогресує боротьба з епідемією СНІДу та туберкульозом. Збільшено частку відновленої енергії у загальному обсязі виробництва. Нашими завданнями є істотне зростання економіки задля подолання бідності та підвищення зайнятості населення, дієва реформа правоохоронних та судових органів, завершення реформи децентралізації. Слід визнати всі наші показники можуть і повинні бути значно кращими. Це так, Україна обрала вірний шлях до розвитку, а тепер настав час рухатись ним швидше. Та головне. Впевненіше на цьому шляху сьогодні два бар'єри існують. Перший це внутрішньополітична традиція, коли важливі для розвитку реформи отримують, отримують спротив. Але з цим нова українська влада обов'язково впорається. Другий бар'єр набагато складніший, і нам його не подолати без Вашої підтримки без міжнародної підтримки це війна внаслідок російської агресії проти України. Жодна держава не досягне сталого розвитку без миру та відчуття безпеки. Сталий розвиток неможливий під звуки пострілів та вибухів, неможливий там, де панують агресивні геополітичні стратегії, які аплодують вторгненню. До інших держав та порушенню прав і свобод людини. Через окупацію Криму та частини Донбасу в Україні було зруйновано критично важливу інфраструктуру та промислові об'єкти втрачено сталі міжгалузові зв'язки на окупованій території залишилось 80% вугільних шахт і банківські активи майже на 5 мільярдів доларів. США. Українська держава не дорахувалась понад 15% ВВП та 15% промислового виробництва. Але найголовніше: Україна втратила більше 13 тисяч громадян. Це не лише професійні військові, але і добровольці. Серед загиблих є медики, педагоги, спортсмени, науковці, дослідники, художники, музиканти, журналісти, правозахисники. Кожен Міг би зробити свій внесок для розвитку не лише України, а й усього світу. Але це, на жаль, тепер неможливо. Втім, я вірю, що разом з нашими міжнародними партнерами політко-дипломатичним шляхом ми зможемо домогтись повернення наших територій, припинення війни та наприкінці панування миру. І це наша ціль номер один. Для того щоб пліч опліч з державами-членами ООН ми без бар'єрів могли рухатись вперед для досягнення інших цілей сталого розвитку та разом будувати новий світ, вільний від бідності, голоду, захворювань та найголовніший вільний від війн, впевнений, що на наступне десятиліття це стане завданням кожного світового лідера. Дякую, дякую за увагу. Дуже дякую.